Хочеш врятувати життя? Здай кров. Надзвичайники Дніпропетровської області незадовго до власного професійного свята провели традиційну для них акцію «Твоя кров рятівна». Фахівці різних підрозділів стали донорами на користь усіх, кому вона потрібна систематично. У подібних благодійних заходах рятувальники беруть участь не вперше. Готовність прийти на допомогу у будь-який момент – їхній головний принцип. Своїм прикладом вони вкотре доводять, що рятувати життя може кожен із нас, а донором бути легко і, головне, корисно. Я здаю кров, бо це може врятувати чиєсь життя. Біля 6 разів я здаю кров і раджу до цього долучитися іншим громадянам, адже вона для когось може бути рятівна. Напередодні Дня рятівника наше управління проводить такі акції. Я вже вирішив здавати кров другий раз і буду здавати і надалі.